31 січня. Сьогодні церква згадує святих отців наших архієпископів Олександрійських Атаназія і Кирила. Василій Великий називає святого Атаназія лікарем, котрого поставив Бог для зцілення ран церковних. Григорій Назіянзен про нього пише так: «Великий цей архієрей, око всієї залюдненої землі, цей стовп і світильник церкви, цей другий притеча Ісуса Христа покликаний був Пресвятою Трійцею, за яку подвизався, трудився і терпів так багато, аби у Царстві Небесному прийняти вінець нагороди, призначений йому за богатирський захист віри. А сам Господь наш Ісус Христос, об'явившись святому Пахом'ю, сказав так: «Я вибрав Атаназія, якого як стовп і світильник своєї церкви. Він перестерпить від людей багато лиха і наклепів за оборону віри Христової і богочестя. Та скріплений моєю ласкою, все здолає і буде голосити церкві правду святого Євангелія». Дорогі в Христі брати та сестри, за його прикладом і знаємо ми, що, будучи скріпленими Божою ласкою, завжди здолаємо всяке зло.